23 травмованих і купа понівеченого заліза через необачність одного водія. Вранці під Мелітополем мікроавтобус проігнорував знак «Стоп» і фактично протаранив переповнений рейсовий автобус. Подробиці масштабного ДТП у наших кореспондентів. Те, що в цій аварії ніхто не загинув, диво, кажуть постраждалі. О 7 ранку автобус «Богдан» виїхав із Терпіння до Мелітополя. У салоні було 32 пасажири. Та до міста не доїхав кілька кілометрів. Повний автобус був. На 7-10 всі на роботу їдуть. Ну, і стоячих багато було. А він вилетів з іншої сторони. І поворачив теж на терпіння. Ну, терпіння чуть-чуть увернув. Від потужного бокового удару рейсовий автобус перекинувся. Постраждалих у ДТП карети швидкої допомоги розвезли відразу по двох мелітопольських лікарнях – до районної та міської. Зранку медики тут працювали в авральному режимі. В основному закрито черепно-мозгове сотрясіння головного мозга, ушиби подавляюче більшість, троє чоловік з переломами. Один підозрення – перелом позвоночника. Працювали на місці ДТП і рятувальники. Вони витягували постраждалих та допомогли поставити перекинутий автобус на колеса. Одновременно перевіряли теж опасність возгорання повторного, тобто відключення акумулятора, смивали розлившееся топливо і впоследствии потім поставили на колеса цю маршрутку. Мікроавтобус, який протаранив пасажирський автобус, згодом прибрали. На наше запитання, чому водій проігнорував дорожні знаки і спровокував аварію, власники спринтера відреагували роздратовано. Син мой, он лежит в больнице. Там ни у кого серьезных переломов нету. Там есть ключица. Я только приехала с больницы. Я всем помогла материально. Утім, в самій лікарні винуватця ДТП ми не знайшли. Його ліжко в палаті, де він мав бути, порожніло. Та й постраждалі кажуть, що фінансову допомогу їм ніхто не пропонував. До того ж, дуже дивуються, як місцевий водій міг проігнорувати знак «Стоп» на цьому перехресті. Адже тут всі знають його славу як найбільш аварійно небезпечного в Мелітопольському районі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запорізька область.